критичного навантаження на Чопську митницю у зв'язку із Євро-2012 не спостерігається. Пов'язано це з тим, що більшість уболівальників перетинають кордон на Львівщині, а також користуються авіасполученням. Усього через нашу митницю прийшло близько 1000 уболівальників. Для них навіть створили окремий коридор. Проте Євро – явище тимчасове. Натомість митникам доводиться думати про майбутнє. Начальник Чопської митниці Олександр Пухилько каже, що новий митний кодекс значно спрощує процедури перетину. Відтак кількість транспортних засобів, що прямують через кордон, перевищує тисячі. 5 місяців у нас практично прийшло, перетнуло кордон 3 мільйони громадян, 1,5 мільйона транспортних засобів. 4,2 тисячі – це пасажирських залізничних вагонів, 250 тисяч – вантажних і так далі. Але я хотів би звернути на таку цифру – це порядка 8 тисяч автобусів. А що таке автобус? Це, в общем-то, крім рейсових, досить велика кількість ті, які перевозять туристів, і кількість, в общем-то, абсолютно не зменшується, а збільшується. 10 митних постів щороку приносять в казну держави чималі кошти. За 5,5 місяців цього року Чопська митниця направила в бюджет держави понад 600 мільйонів гривень, а попереду – іще більше, ніж півроку. За 5,5 місяців Чопської митниці скеровано до державного бюджету 650 мільйонів. Це сума немала, з яких 614 скеровано до обласного бюджету. Я думаю, що якщо будемо працювати такими темпами, то кінець року ми закінчимо сумою набагато більшою. Згідно нового митного законодавства, процес оформлення контролю значно скоротили. За словами митників, на огляд однієї автівки на пункті українського кордону витрачають 4 хвилини. Угорські прикордонники проводять цю процедуру трохи довше. Відтак, на відомому мості через Тису час від часу утворюються черги.